Великодні свята і відпочинок, чи передвеликодні клопоти і робота? Про це будемо сьогодні говорити у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас! Сьогодні буду говорити про це з такими людьми, зокрема з Валентиною Мосійчук, кондитеркою. Вітаємо вас сьогодні у нашій студії. Та Ельмірою Свердловою, дівчиною, яка готує десерти вдома. Привіт! Власне, сьогодні, в принципі, хочу разом з вами обговорити цю тему передвеликодніх клопотів, зайнятості цієї роботи. І здається, що ніби от має прийти свято, відпочинок, ціла купа вихідних, там і понеділок, і вівторок офіційні вихідні. Але мені здається, що жінки просто чекають середи. Середи, коли всі йдуть на роботу. Тому що от тоді дійсно можна відпочити. Знаєте, це як жарт про маму, яка народжує дитину. Якщо вона народжує першу дитину, там всі телефонують, питають, що там, як там. Вона щось розповідає про себе, що складно, другий раз складно, а третя дитина кажуть, хоч відпочила тут в роддомі. Тут орієнтовно так само. Власне, розкажіть, як ви готуєтесь до Великодня? Пані Валентино, розпочнемо із вас. Насамперед, я роблю на замовлення пасочки, тому в мене цей тиждень дуже активний. І окрім пасочок, ще є замовлення на торти, оскільки в людей так само ж день народження випадає і на Пасху. От, і не хочеться відмовляти своїм постійним клієнтам, тому завантаженість є. Заздалегідь я відпрацьовую завжди нові якісь рецепти. Там пасок в цьому році я вирішила зробити аж 3 на продаж. Це і панетон італійський, класична пасочка і на творозі домашньому бездріжджева паска. Це трошечки ускладнює, звісно, роботу, тому що на це все треба на кожну пасочку приділити повний день. От. Ну, а вже домашні клопоти в мене будуть, напевно, в саму суботу ввечері перед Великоднем, тому що дуже мало часу на це є. Ну, в мене є маленька помічниця моя, то вона буде мені допомагати. Бо, як я сміюся, ті, хто готує на замовлення, вдома не готують їсти і не прибирають. Вони просто-напросто на це немає часу. Ну, думаю, напевно, їсти все-таки готуєте вдома також. На швидкоруч в процесі, де там є вільний час. Тобто такого помити вікна, поприбирати, ви не вважаєте, що це от суто той обов'язок, який точно потрібно виконати до Великодня? Ні, я вважаю, що прибирати такі, як вікна, мити, тюль стирати, коврики виносити можна і за місяць до того, і за півроку. Це не є, бо Пасха не прийде, чи там Різдво не настане. В мене трошки інші переконання. Ну, в хаті має бути завжди, в принципі, чисто, а вікна, якщо там не встигла помити до Пасхи, помиєш після Пасхи. Ніхто нічого не скаже, не засудить і там зірочку з емблемки не зніме, що ти не суперхазяйка. Але думаю, що після цих ваших слів дехто може і засудити, знаєте, кажуть, не помила вікно. Ага, знаємо. Знаю, до кого йти, до кого пальцем тикати. Ельміра, розкажи, як ти готуєшся до Великодня? Вікна? Чи миєш там білиш хату? Що ще можна робити в плані прибирання? Насправді, я просто не дуже люблю прибирати, але минулого року робила генеральне прибирання. Цього року, за 2 тижні до Пасхи, я просто ідеально вимила всю кухню. Це все. А вже за тиждень до Пасхи у мене тиждень повністю присвячений випіканню пасок. Також цього року в мене 3 варіанти пасок, хоча я роблю їх тільки для себе, і рідним треба подарувати. То також мені є чим цілий тиждень займатися. Мені найбільше сподобалося, коли Ельміра сказала, що я зробила генеральне прибирання в кухні. Тобто, знаєте, все, що було непотрібне в кухні, винести в іншу кімнату і зробити таким чином генеральне прибирання в кухні. Цікаво. Але загалом, вам подобаються оті клопоти, які ви виконуєте перед святами? Так, я люблю працювати взагалі з тістом, мене це якби заспокоює, хоча дріжджеве тісто, я не так давно почала з ним працювати, минулого року, перед Паскою я вирішила, що я буду пекти Паски. Ну, того року я себе заклопотала, бо жили ми ще з батьками в селі, і ми з мамою за традицією випікали Паски в печі.
Це дуже важкий процес, напалити піч, це все туди занести, потім це все винести. Ми як почали з 5-ї десь ранку, то десь по першій ночі я тільки закінчила прикрашати ці пасочки. І тому цього року я вирішила, оскільки я буду пекти тільки в духовці на замовлення, що я не беру такий ажіотаж і мені, ну окей, і вам, і всім. Ні, все, в мене є хочете ліміт. Хочете спати, кажете, так? Не то, що спати. Я хочу просто на другий рік теж пекти пасочки, а не сказати, я не хочу це робити. Ну, у вас. Ну, тобто в мене немає такого, щоб там заробити всі гроші, Луцькі, всіх забезпечити пасочками. От, я поставила собі ліміт, той, який я можу фізично виконати так, щоб не перегоріти. Бо перегорання – це теж дуже страшна штука, і я вже знаю, що таке перегорання, коли тобі не хочеться, в тебе просять торт, а ти думаєш, боже, я так не хочу його робити, чи там ще там щось, бо вже я просто втомилася. Тому я не хочу, щоб була і тут така ситуація. Слухайте, хотіла я з вами поговорити спочатку, до того, я думала, як ми дійдемо до кондитерства, до випікання, спочатку, що ми з вами поговоримо про прибирання, про клопоти, про тому подібне. Але одразу видно, якщо люди цікавляться саме тим випіканням всього, цими стравами, тому подібним, то вже говорити про от прибирання. Що це таке те прибирання? Але, власне, ми сьогодні запитали на вулицях лучан про те, що вони думають, хто більше готується до свят, чоловік чи жінка. Ви як думаєте, все-таки чоловіки чи жінки більше працюють перед святами? Звичайно, жінки. Жінки, так? Ми навіть на вулиці зустріли одного хлопця, який сам пише паски. Клас. Справді, давайте подивимося зараз це опитування. Заважає? Хто виконує більше домашньої роботи перед Великоднем? Чоловік чи жінка? Разом. Жінка, звичайно. Чому так сталося? Не знаю, просто жінки більше відповідальніші. А хто готувати їсти повинен на Великдень, чоловік чи жінка? Я думаю, що жінка все-таки. Напевно, в рівних можливостях знаходиться. Це залежить від людей, як вони відносяться до цього свята. А хто на Великдень більше готує? Ну, дружина, звичайно. Звісно, жінка. А чому так склалося? Ну, просто в нашому менталітеті заведено те, що порядок в квартирі, ну, це обов'язки жінки, а обов'язки чоловіка – це, тобто, ну, більше так матеріально забезпечити все. На ваш погляд, так правильно чи ні? Все залежить від яких відносин, ну, що це все почалось. В когось такі відносини влаштовують, а когось ні. Ви готуєте на Великдень? Так, звісно. Паску, готую яйця, крашу яйця, варю їх, так. Там, мабуть, порівну. І чоловік, і жінка мають розділяти обов'язки по дому. А якщо говорити про готування їжі, то хто все-таки більше готує їжі перед Великоднем? Все-таки жінка, мабуть. Да, жінка, мабуть, більше запікає. Жінка. А чому так? Не знаю. Так же повелось. А частіше їсти хто готує більше? Жінка. Думаєте, тут справедливо чи ні? Так. Да. Чому? Жінка, хранитель очага. Чому так склалося? Думаєте, це справедливо? Справедливо, бо чоловіки не вміють. У них інше. Хай гроші заробляють. Я думаю, що жінка, господиня, і взагалі на жінці тримається хата, на жінці тримається багато справ. От, я думаю, що в нас жінки більш працюють, як чоловіки. Чоловіки думають, як заробити багато грошей, як робити менше, і як зробити щось таке велике. А жінки – це ж побут весь, це прибирання, це варіння, це харчування, це все. Ну, є там, думаю, частина жінок, але ну, процентів 10, які займаються бізнесом і вдома нічого не робить. А думаєте, це справедливо чи ні? Ні, це так склалося, це несправедливо. Разом. Я думаю, що жінка. А чому так? Ну, напевно, так сталося, типу, з часом, типу, завжди там жінка берегиня, там, а чоловік більш там працює. Хочете сказати про це? Несправедливо. Але перед цим ви сказали і так, що все одно жінка повинна оце більше робити. І жінка більше працює і робить це. І от люди так. Ну, вони, як і сказали,
в цьому опитуванні, що так склалося. На жаль, так склалося. Але я вважаю, що спільно потрібно робити. Звичайно, якщо чоловік працює на роботі, а жінка вдома, то вся робота виходить на ній. Ось, ну, але якщо працюють двоє людей, я вважаю, що хатні обов'язки потрібно ділити порівну. Найбільше зачепило про прибирання. Що ви можете сказати? Цілком погоджуюся. Склалось це як і чому. Тому що колись, да, там жінка з дітьми вдома, чоловік з писом за мамонтом, він фізично сильний, жінку захищає. І отак воно склалося з часом. Ми зараз живемо в 21 столітті, де не треба бігати за мамонтом, де навіть, я знаю, багато жінок, які спрощують собі життя, коли вони зайняті на роботі і ще є діти, а діти це, ну, в більшості 100% випадків це на жінці більше, ніж на чоловікові. Тобто в чоловіка тільки робота, в жінки робота ще і діти. І, знаєте, на допомогу приходять напівфабрикати, ти вже можеш зайти собі щось взяти, не обов'язково кожного дня там стояти по 5 годин, по 3 години його готувати. Наприклад, в нас в сім'ї обов'язки більш розділені. Тобто, в мене чоловік може стати так само, зробити чи сніданок, чи обід. Він допомагає мені завжди, коли він має на це час. Звичайно, коли він зайнятий, я не кажу, там, кидай свою роботу, іди там мені картоплю вбирай, чи ще там щось. Але коли він має час, він завжди мені допомагає. Так само з прибиранням там по дому, чи з приготуванням їжі. І я скажу дівчатам, які ще там тільки будуть будувати сім'ю, це треба казати зразу. Треба зразу ці межі ставити. Бо якщо ти привчиш, що твій хлопець, чоловік приходить додому, то йому тарілочку, все вилочку, все наготовлено, прибрано, все в хаті, а він так і привикне. І потім, коли ти скажеш, іди, ну, поможи мені там щось зробити, він скаже, а чого? Так, ну, два роки так не було. Та, однозначно. Останні роки так не було. Тому має бути все якось, ну, звичайно, не перекладати роботу все на чоловіка, тому що є там, як кажуть, чоловіча, жіноча робота, хоча мені теж там здається. В мене чоловік любить м'ясо готувати. Я не люблю м'ясо готувати. А він от обожнює. Тому в нас от приготування м'яса більше за ним. Так само там риба. От. От. І воно якось так само по собі склалося. Йому це подобається, він це робить. Одразу два питання до Ельміри. Ельміра, як у тебе в сім'ї? Розкажи, як з цим розподілом обов'язків? Ну, як коли взагалі? Готую більше я. Звичайно, чоловік може приготувати, але він це робить рідко, коли в нього там натхнення прийшло. А це прямий ефір, ти не можеш по-іншому сказати. Так, ні, насправді смачно. Він робить солодку картошку, і мені так подобається його солодка картошка. Ось, з м'ясом він також мені подобається, як він робить. Ось, а прибирання... коли я вдома, то я це роблю повністю. Коли я ходила на роботу, на там повноцінний робочий день, то ми ділили порівну. Тобто таким чином, 50 на 50. Про м'ясо він готує і рибу також, чи як з тим? Рибу він не їсть, а м'ясо я готую. Але рідко, рідко він може приготувати. Давайте ми ще обов'язково повернемось до тих розподілу обов'язків чоловічі, жіночі, як воно трапляється, бо взагалі наша програма «Жіночий клуб» – це програма, де ми кажемо, що вона б'є по стереотипах, і ми обговорюємо те, що вже ніби здається звичне у нашому суспільстві, але, направду, не у всіх країнах так, і ми поступ, який певний є і в цьому, але я би хотіла, аби ви, в принципі, розповіли трішечки більше про себе. Пані Валентино, скажіть, як ви взагалі почали займатися кондитерством? Як це трапилося? Кажуть, ми оце поговорили перед ефіром з нашими редакторами, вони кажуть, зазвичай жінки починають цим займатися, коли в них з'являється маленька дитина. В декреті. Так. Чи дійсно це так? Я виключення, це теж не раз чула. І там, як їздила на майстер-класи,
І всі там розказували, коли, і в більшості всі реально в декреті. І коли там доходило до мене, кажу, ну от я буду, кажу, біла ворона, я не в декреті. В декреті в мене не було часу на це, тому що в мене була маленька дитина, в мене була робота, і в мене було заочне навчання. Тобто мені було тоді не до випічки, і взагалі єдине, що я вміла пекти, це один класичний бисквіт, який мама мене навчила, що це білки збиваєте, перевертаєте, вони не випадають, значить вони збиті. Це єдине, що я вміла його пекти, щоб він не упав після випічки, все. До всього іншого, я думала, в мене руки отак. Колись медовик спекла, це вийшло, як тато сказав, ну їсти можна, коржики, каже. Це був не торт. І почалося з того... В мене був такий переломний період. Я сама виховувала з 2 років, ну, дитині було 2 роки, як ми розійшлися з її татом. Я оце працювала, вчилась, і був такий період, коли малій вже було 9 років. З однієї роботи я звільнилася, і на іншу тільки прийшла от буквально тиждень працювати. І виходить, що ну, зарплати тут мені ще не дали, там особо і не було. І в дитини день народження, і вона каже, мама, я хочу торт єдиноріг. Мама така, давай там кондитерів луцьких питати, хто там може спекти той торт. Хтось там не міг, я ще не знала, що у нас в Луцьку так багато кондитерів. Хтось мені такі ціни сказав на той час. Ну, я не могла собі дозволити там замовити той торт саме такий, як я хотіла. Ну, щоб не що-небудь, а якісний, смачний торт, бути впевненій в тій людині, яку мені порекомендували. От, і я вирішила, ну, вмію бисквіт пекти, вмію, що я не зроблю якусь там начинку фруктову. Сіла, Ютуб відкрила, прошньорила там за пару днів до дня народження, що як робити. Я зробила, пам'ятаю, кольоровий бисквіт райдужний, малинове кюлі. Я ще навіть не знала, що це таке, там його 5 разів плутала, що це було. Що таке кюлі? Це заморожена малинове пюре з желатином і з шматочками малини. Угу. От, воно таке, желе, от ви розрізаєте, і там в тортику буде в прослоїчці між кремом желе. От. І я стала, там подивилася, як роблять там ті рожки, вушка, це все сама з мастики зробила. Ну, не сама мастику робила, купувала. Там купила якісь квіточки готові в когось, там зефірки замовила теж в домашніх кондитерів. І зробила їй такий торт. Дитина була щаслива, просто не було меж. Після того мені якось там сподобалось, і найбільше мене захопило декорування. Не так сам процес випічки, як декорування. Хоча я люблю теж експериментувати смаками. У мене немає такого, що от є десь там з майстер-класу, я привезла рецепт, і я його суто роблю по рецепту. Ні. Я роблю так, як смачно мені. Я не люблю приторні торти, приторні смаки крему. Я врегульовую це сама. Я можу замінити начинку з іншого торта, бисквіти з одного. Крем взагалі взяти, придумати якийсь свій, щось там додати, щось забрати. І так якось почалося, почала пекти там племінницям, батькам на якісь річниці, братові, сестрі, ну, своїм такорідним. І одного разу там між дівчатами завжди показувала на роботі, що от там такого торта спекла, такого, і підходить жіночка. Це буквально в червні цього року, буде 2 роки, як я продала перший свій торт. Каже, Валя, зроби мені на день народження торт, 60 років. У мене зразу таке серце в п'ятки, каже, мені ще треба на 50 людей. Я така, о Боже, на 50 людей, це як? Кажу, я не знаю навіть цін, які там ціни, що, до чого. Ну, я не моніторила ринок, бо я не думала, що я буду це робити на замовлення. Я перший той торт реально просто порахувала собі вартість продуктів і там накинула просто, реально, там, може, я й 100 гривень навіть не накинула за свою роботу. Бо я переживала, чи людині сподобається, я потім вже... Цілі вихідні не могла дождатися вийти в понеділок на роботу, бо думаю, Боже, може там не сподобався, може він там розплився, чи ще там щось. І тут я йду така по коридору, йдуть дівчата, які були на тому дні народжені, і кажуть, Валя, торт шикарний, Валя, торт такий смачний, і в мене такі, знаєте, крила виросли, і я така думаю, фух. Ну, типу, це настільки приємно, коли твою роботу люди оцінюють.
І після того, ну, я не виставляла, що там я займаюся на замовлення, я просто виставляла якісь торти, десерти, які робила. І так, чесно, сарафани радіо. Спочатку це пішли знайомі. Пішли знайомі, знайомих, хтось комусь сказав, хтось комусь порадив. І так в мене вже пішло робота і паралельно випічка. А ким ви працювали тоді? Я працювала офіс-менеджером, помічником керівника. Роботи було дуже багато, робота була дуже відповідальна. Тобто зранку, з 8 ранку до 6 мінімум, а то й до 7 вечора треба було бути на роботі. Завжди з ясною головою, бо там дуже багато було з таких операцій. Тобто все треба було приймати дзвінки, виписувати накладні і коригувати роботу офісу, і так само там консультувати якихось людей, які там до керівника і клієнтів керівникових. І це займало дуже багато часу, сили, енергії. Чесно, я з роботи була, приходила більш втомлена, ніж я там потім стояла, той торт робила там до 3 ночі. Я більш себе щасливіше, комфортніше відчувала і легше, ніж от на такій роботі. І з часом я зрозуміла, що я просто не витягую, коли пішло більше замовлень. Тобто 2 торти на тиждень – це максимум, що я могла взяти, бо я їх не могла за ніч зробити, там 2 бісквіти спекти, чи там 2 їх зібрати, і ще ж треба торт, це ж не просто ти зібрав його, спік, зразу перемазав, зразу вирівняв, і все, і конвеєр. Ні, це треба 2 дні точно, бо він має відстоятися. Навіть я таке знаю. Да. Ну, тобто це довгий процес, ти за одну ніч його не зробиш, і коли ти 3 часа ночі лягаєш спати, а о 6 ти вже встаєш, бо тобі треба їхати на роботу, то ну, я зрозуміла, що тут треба обирати. Або випічка на замовлення, або лишати просто випічку для себе, як для душі, і роботу. І я вибрала все-таки випічку, ну, звичайно, з підтримкою рідних, тому що я сказала так, життя в мене одне, і якщо я не спробую, чи вийде в мене в цій сфері, я буду жаліти до кінця життя, що от я не спробувала, а може б в мене вийшло. Не вийде, ну, роботу знайти можна будь-коли. От так. Знаю, якось. Що ви печете дуже складні торти, вони у вас дуже-дуже красиві, але хочу, аби ми зараз подивилися відео з печива буквально з 3 інгредієнтів, ви зараз берете участь в проєкті «Їсти», так. Ви там і торт пекли, розповідали, як це, потім ще було вівсяне печиво, так. А зараз буквально те відео, яке з'явилось на каналі сьогодні, давайте разом подивимося його. Привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Валентина Мосійчук, на YouTube-каналі «Їсти». І ми приготуємо з вами суперлегке печиво всього з 3 інгредієнтів. Називається печиво «Роза Пустелі». Будемо ми його готувати з молочного шоколаду, пластівців кукурудзяних та журавлини. Даний рецепт печива придумав французький кондитер, який написав не одну кулінарну книгу та має свою кулінарну школу. Отож, приступимо до приготування. Для цього печива нам потрібно подрібнити насамперед наші пластівці. В нас вони кукурудзяні в глазурі. Можна взяти і повітряний рис, якщо ви любите. Беремо скалку і починаємо їх придушувати, дрібнити, але не надто дрібно. Після цього пересипаємо їх у миску і починаємо топити на водяній бані наш шоколад. Якщо ви вмієте і вам зручніше у мікрохвильовій печі, ви можете розтопити шоколад будь-яким способом, який вам зручний. Ми будемо на водяній бані. Доводимо шоколад до рідкого стану, додаємо нашу журавлину, також можна її замінити будь-чим, і переливаємо у наші пластівці. І перемішуємо все, щоб наш шоколад огорнув дуже гарно всі інгредієнти. Після того беремо піднос чи тарілку, застилаємо пергаментом, приблизно столову ложку викладаємо і розрівнюємо товщиною 3-4 мм. Коли розрівняли і зробили всі печивка, відправляємо це в холодильник на 10-15 хвилин, щоб воно стабілізувалося.
щойно подивилися відео, думаю, кожен зможе приготувати саме це печиво, можете експериментувати і здивувати своїх гостей на Великдень, бо це просто і, я думаю, що дуже-дуже смачно. Дуже смачно і дуже легко, і тут дійсно такий політ фантазії, будь-що можна замінити, починаючи від смаку шоколаду, зараз їх дуже багато, до начинок, які входять туди. Скільки ви тепер печете тортів в тиждень? Це буває по-різному. От немає такої тенденції в мене ще, що в мене є якась певна кількість. Буває, що в тиждень один, а буває, що за два дні п'ять тортів. От. Ну, в середньому, якщо так за місяць розбити і в тиждень, то 3-4. Ну, це невелика навантаженість поки що, але я і не хочу себе навантажувати конвеєром, тому що я зараз стараюся брати якісь цікаві проекти, якісь непрості. Тобто зовнішні чи? Зовнішні. Ну, внутрішньо вони в мене є стандартний прайс-лист, де прописані начинки. Я їх ще буду доповнювати, але хочу поки розібратися з тим, що є. Бо ще треба багато що зробити для того, щоб поновити сторінку, по розрізах, щоб все було смачно. Люди бачили не просто опис, а бачили картинку, який там розріз, які там начинки. От. А взагалі от зовні мені подобається працювати з різними текстурами, щось експериментувати. Тобто, ну, є люди, які там скидають, що просто з мастики якийсь там обтягнутий торт мастикою, троянди, як колись. От, або просто там кремом. Я зразу кажу, я там з таким не працюю. Я скидаю свої варіанти, ну, з інтернету, відповідно, але кажу, от в такому стилі, от в такому зараз там стилі. Що це? Як це вони мали би виглядати? Наприклад, я зараз дуже люблю працювати з рисовим папером або вафельним, створювати такі повітряні текстури, торти. От ви дивитеся, а він просто от як пишна спідничка, або там якісь вітрила такі геть легесенькі, ніби шовкові. Ну, так само там текстура під бетон зараз дуже модна тенденція, вона вже декілька років не сходить. Мода на торти, уявляєте? Так, да, мода на торти. Ну, торт, він вже не є просто торт, як мені там кажуть, мені, щоб все їстівне. Окей, якщо ви хочете повністю все з'їсти, я вам зараз поясню. Якщо ви хочете повністю все з'їсти в торті, це торт повинен бути прикрашений або солодощами, типу цукерочки, прянички такого плану, або фрукти, ягоди. Оце повністю їстівний торт. Взагалі, в сучасному кондитерському мистецтві, бо це вже нікого не здивуєш простим тортом, обсипаним крошечкою і зверху там покладеними ягідками. Ну, це саме... Слухайте, я так і роблю. Правильно. Він дивує, всіх дивує. Він дивує смаком, я вам скажу. Тому що це домашній, не куплений. Але є люди, які готові платити гроші за вау-ефект. Тобто, вони хочуть щось нового, щось здивувати. У мене були торти... ніби коробка з квітами. Тобто торт, кришка лежить на ньому, і тут виглядають живі квіти. От живі. Багато хто говорить, що живі квіти – це така, от, ну, пхати його в торт. Я його ізолюю шоколадом, сам стовбур. Mm-hmm. Квіточки я ізолюю шоколадом, кладу, квіточка перед тим миється, дезінфікується, все проходить обробку. І я пояснюю людям, що от вони кажуть, там є вафельні квіти, там то, сьо. Ну, вони умовно їстівні. Тому що, так, да, вафельний папір, він їстівний, але там стебельце робиться з проволоки, тичинки теж робляться. Ну, і хто захоче їсти вафельний папір, коли це крохмаль, вода і сіль? Ну, воно ж не смачно. Не смачно. Окей, ми ще обов'язково до цього повернемось. У мене дуже багато запитань виникло. Слухайте, я тут юний кондитер. Ліра, розкажи, як ти почала тим займатися? Ну, все почалося з навчання в університеті, коли я почала жити в гуртожитку. Зрозуміло, треба було готувати. Слухайте, ну окей, треба приготувати торт на день народження дитині. От це історія.
Я почала жити в гуртожитку, після того почала готувати торти. Ну, до навчання взагалі в університеті мені завжди бабуся казала, тебе ніхто заміж не візьме, бо ти не вмієш готувати. І мене це не дуже турбувало, але... Ми злякалась і почала готувати торти. Так, але вже під час навчання я торти не почала зразу готувати, все почалося просто там з обіду вечері. Ось, а десерти, на той час у мене був хлопець, який жив в іншому місті, і я до нього їздила на вихідні, і ось там я мала велике поле для творчості, і тому ми постійно там закуповлювалися. Я собі наперед думала, які я буду десерти готувати, я не знаю, воно саме по собі якось так. З чого я почала? Просто от захотілося приготувати десерт, та й все. І... готувала. Кожні вихідні, як я приїжджала, я готувала якісь десерти. Потім я вирішила, що треба їх гарно сфотографувати. Насправді, на початку був жах. Мені соромно дивитися ці роботи. Але потім я почала вивчати цю тему фотографії. І вона мене дуже зацікавила. І тепер я взагалі кайфую від цього процесу. Давайте зараз подивимось твої фуд-фотографії з Фейсбук-сторінки, власне, те, що ти сфотографувала, це еклери. Це я знаю, що таке. Коли ти готувала? Десь нещодавно, бо це один із останніх дописів. Mm-hmm. Там зараз будуть ще далі фотографії. Розкажеш, що це таке, що ти там готувала. Це це чизкейк, три шоколади називається. Три види шоколада тут. Скільки його готувати треба? Два дні. До речі, живі квіти, так? Так, люблю просто дуже прикрашати живими квітами і ягодами. Це так, мій топчик. Ось, так, це торт, який я готувала собі на день народження. Тут горіхові коржі, крем і там була карамель, слона карамель із горіхами. Це брауні-торт і чіз-крем, крем-чіз. Профітролі. Слухайте, я скільки готувала, в мене жодного разу не вдалося. Так. Це штрудель. Так, штрудель. Це чізкейк без випічки. Це просто пиріг. Яблучний пиріг. А це взагалі дуже просто. Але красиво сфотографовано. Ми ж говоримо все-таки про цей фудблогінг і про самі фото. Це печиво, так, сирники. Печиво. Власне, про такі фотографії на білому тлі. Так, так. Потім, як ти почала от з тих, що кожного тижня готувати щось потрошку до от таких тортів, як ми бачили з цими трояндами зверху? Та воно якось саме по собі так склалося, коли я вже вийшла заміж, і там була своя квартира, і вона вся біла, і там якраз просто класно фотографувати, коли там біла стіна на білому фоні, білий стіл. Ось, і якось, ну, саме по собі. Мені просто цікаво постійно робити щось нове, відкривати для себе нові текстури. І тому, в мене ще така штука, що я постійно готую щось нове, я не повторююсь в десертах. Мені не цікаво другий раз зробити один і той самий десерт. Тому постійно щось нове, нове і нове. І, звичайно, це все хочеться фотографувати, хочеться показати. І навіть не знаю, що мене більше захоплює, чи готувати десерти, чи потім їх фотографувати. Тому так. Як часто ти готуєш ці десерти? Щодня? Майже щодня, да, щось роблю. Це щось складне, просте. І просте, і складне. От я уявляю ці рецепти. Візьміть там 4 яйця, тому подібне. Ти готуєш в маленьких розмірах, правильно? Так. Зазвичай я зменшую, там, наприклад, по рецепту така кількість. Я зазвичай там на пів порції роблю, як там собі вирішу, тому що нас двоє, ми не можемо це все так з'їсти відразу. Ось, тому так, я зменшую порції. Чи з першого разу вдається кожен десерт? І якщо не вдається, чи ти його повторюєш, чи ні? Зазвичай вдається з першого разу. Але от, наприклад,
Зефір? Зефір я мучила з 4-го разу. Але вийшов. Так, і була причина смішна насправді, тому що я купувала готове пюре малинове, і воно було з цукром уже. А я цього не врахувала. І в мене виходить по рецепту така кількість цукру, і я даю ту кількість цукру. І виходить зарідки. Так, і виходить, він в мене не збивався, не виходив таким, як треба. Але головне – пертість, наполегливість. Да. І я все-таки зробила зефір, і він вийшов крутим. Слухайте, я зробила один раз еклери. Розкажу свою історію. І вони в мене не вийшли. Я ніби, знаєте, ніби зварила яйця в духовці. Тільки в формі тіста. Воно було надто яєчне. Не знаю, воно було несмачне. І після того я боюсь їх робити. Бо якщо в мене ще раз не вийде, а я можу розплакатися, як в мене щось не вийде. Якщо... О, і все. Можливо, неправильно заварили оце, коли яйця вводили в гаряче тісто, от там могло воно так заваритися і дати оцей такий яєчний нав'язливий смак, несмачний. Бо там треба тісто довести до певної температури і тоді вже вводити яйця, щоб вони не заварилися так, як не повинні вони заваритися. От. Ще друге питання в мене. Тут, бачите, я перед Великоднем хочу собі удосконалити свої рецепти. Ще, наприклад, якщо говорити знову ж таки про ті еклери, чи може мати значення домашнє яйце чи ні? Ні. Абсолютно немає значення. Немає. В випічці немає такого. Тому що кажуть, і дуже часто я чую, що дуже важливо мати домашнє яйце, а не куплене яйце, або навпаки. Що скажете про це? Немає різниці, справді. Ну, єдине, що мені подобається, що в домашніх яйцях жовток красивий, жовтий. І просто колір, навіть та сама паска, так? Тісто має такий красивий жовтий колір. Я розіб'ю стереотипи ці. Ну, в мене є домашні яйця, бо в мене мама тримає господарство. І взимку, от якраз перед Великоднем, взагалі кури дуже мало несуться. Це по-перше. По-друге, якщо їх не кормити спеціально кукурудзою і спеціальними там, ну, кормами такими природніми, то вони не мають ще такої оцеї жовтизни. От влітку вони дуже жовті. Тому що коли я відпрацьовувала нову паску, я відпрацьовувала на домашніх яйцях, і вона була така сама на колір, не жовта, як і скуплених яєць. І взагалі от в кондитерці, хто працює на продаж, взагалі заборонено використовувати домашні яйця. Ну, це зрозуміло, тому що потрібно, да, там були певні сертифіковані. Сертифіковані, так, щоб точно ніяких там не було заражень, бо ти, ну, ти відповідальний. Хай навіть там не маєш ніяких сертифікатів якості, чи там ще там якогось ну, сертифікату, але ти відповідальний за те, що ти протиєш людям. От. І скажу, от я марафон там проходила не один, і по пасках, і знаєте, що от великі гуру розказують, щоб жовта паска вийшла. Додайте куркуми, і у вас буде така гарна жовта паска. От і весь прикол Так, один раз пекла тарт, і туди треба було давати пудру для того, аби він був, ну, таким тартом справжнім, бо кажуть, що тісто було еластичніше, правильно? Правильно чи ні? Ні? Ну, я читала такий рецепт, там йшло до тарта пудра. У мене не було звичайної пудри, а в мене була пудра з ваніліном. І в мене цей після цього тарта, того ванільного, і скільки ми там їх вийшло 4, ми їх вдвоє їли 2 рази. Я після того не можу їсти ванілін. Він мені не дуже гарно пахне. Так само з куркумою. Як я один раз дала куркуми, то вже тепер не хочу її нікуди давати. Тобто з ваніліном я скажу краще, якщо будете далі щось робити в кондитерському магазині, для свого використання купіть рідкий екстракт ванілі, він набагато кращий, бо оцей ванільний, ванілін, навіть оцей порошок ванілін, він є ненатуральний, і він до запаху і смаку натуральної ванілі, він взагалі дуже далекий. Є від доктор Откер, якщо я не помиляюсь, є ванільний цукор з ваніллю бурбон, от він дійсно, він дуже класний. І є в них такі в ампулках малесеньких теж ванільний екстракт. Він більш, скажімо, ну, для домашнього використання кращий. Бо я розумію, що в домашньому використанні ванільну пасту, яка там коштує
дуже немалих грошей, ніхто додому собі купувати не буде, щоб там разочок спекти якийсь тарт чи там пасочку раз в рік і заплатити ті гроші. Ви коли розповідали про те, що буває, що там щось берете з одного торта, щось з іншого торта, щось там з третього торта, я теж інколи так беру. Мені скинула Еля книжку, і там йшлося дуже-дуже дорогий торт. Фісташкова паста, така-то мука, така-то... Думаю, от треба якось зекономити на тому торті, бо буде піду в мінуси. А я для себе так думаю, спробую. Тобто в мене теж було так. З того, там, де без цієї муки спеціальної, начинка та, що з малиною, а не з фісташковою пасти, вийшов дуже-дуже добрий торт. З трьох тортів вийшов один дуже смачний. Елю, у мене питання, чому ти не продаєш? Ти печеш кожного дня, ти дуже часто печеш торти. В тебе був якийсь такий період, що в Інстаграмі, у Фейсбуці постійно на сторінках були саме торти, а не тільки десерт. Був період, але насправді я не впевнена, що коли я почну випікати, що це буде як потік, чи мені буде це приносити задоволення. Я не пробувала, але, можливо, варто спробувати, щоб зрозуміти. Але не знаю, я не знаю. Поки мені комфортно, можливо, навіть більше я хочу розвиватись в сфері фуд-фотографії, ніж... Тобто ти хочеш, аби для тебе приносили десерти, а ти їх фотографувала? Ну так, фотографувати в закладах, наприклад. Кафе, ресторани. І підборгни на камеру. Так. Ну, хочеться в такій сфері розвиватися насправді, але я не виключаю, що, можливо, через певний період часу мені захочеться і на замовлення. Можливо, бо мені це приносить задоволення. Власне, є от головний сенс нашої програми і навіть головний сенс фемінізму, хоча його перекручують, це робити те, що тобі подобається і те, від чого ти кайфуєш. Якщо тобі подобається там перед Великоднем готувати торти, пекти, от як я склала список, що я маю пекти, туди-сюди, потім мене зламалася духовка. І тоді ти можеш це робити. І це дійсно надихає і надихає інших людей, які там, можливо, дійсно готують по ночах, по вечорам, до третьої чи четвертої години ранку, задуматися, що для них дійсно є пріоритетним і обрати щось своє, так як ви це зробили. Але скажіть, з чого починати? От ти хочеш випікати, але ти не розумієш, яку книжку почитати, які шоу подивитися, куди йти, де брати той рецепт? Де брати той рецепт? Зараз дуже багато інформації, дуже багато кулінарних шкіл. Ну, от просто. Тобто все-таки треба йти в якусь кулінарну школу. Не можна взяти рецепт скажу, з інтернету. Можна взяти рецепт з інтернету. Не факт, що він вийде. Розумієте, якщо вже ти задумався про те, щоб професійно цим займатися, то дешевше буде заплатити немалі гроші і все-таки хоча б відвідати одні якісь там майстер-класи для початківців. Я не говорю про ті майстер-класи, які займають 3 тижні і коштують там тисячі доларів, але хоча б елементарний майстер-клас, де покажуть основи бісквіту, основи кремів, чи можна їх заморожувати, чи не можна заморожувати, як вирівнювати торт. Краще це пройти, навчитись і на цьому вже далі відштовхуватись. Скільки орієнтовно коштують такі курси? Можливо, ви знаєте. Курси? І чи можна їх пройти, в принципі, в Луцьку, чи потрібно все-таки кудись їхати? В Луцьку немає. Мене зараз закидають. 10 тисяч. Ні, як? Я одним цікавилась, 10 тисяч був за 2 дні. Це що саме було? По чому? Торти. Торти? Так. В Києві? І чизкейки, здається, заразом. Київ і Київ. Це залежить від майстра. Кондитера, який викладає. Є дівчата, в яких от арт-торти, скульптурні торти, і 15 тисяч буде коштувати майстер-клас. Я їздила у Львів. Я їздила у Львів на два майстер-класи. Перший був так, чесно скажу, я вже знала те, коли я поїхала на той майстер-клас, нічого. Він був такий не зовсім практичний. Ми не все робили. А далі 2 майстер-класи відвідувала в кондитера. Вона зі Львова, вона в Львові свою студію має. Мені дуже подобається. Вона в Луцьк приїжджає, до речі. От вона приїжджає буквально в тому місяці. Вона в нас в Луцьку була, її запрошували. Я їздила на весільні торти.
там ці всі конструкції, як воно все, щоб той п'ятиповерховий торт не розлетівся, не розлізся, не просів. Це поки, все... поки що біда, як зробити одноповерховий. Це все залежить від стабільності начинок. Ну, от я й кажу, для цього потрібно відвідати хоча б один майстер-клас. То в неї ціни, ціна, якість викладу дуже хороша. Я платила за ці багатоповерхові торти, це було десь минулого року, чи позаминулого, я вже не пам'ятаю. Ну, ще до цієї пандемії я їздила. 4,5 тисячі за 2 дні. Повністю практичний майстер-клас. Тобто, ще давайте таку обумовимо з вами. Вам дають продукти, чи потрібно приїздити зі своїми продуктами? Ні, ти приїжджаєш, тобі все абсолютно. Фартух, ручка, блокнот з тих картами. Ні, не можна. Шкода. Ні, є такі майстер-класи теж у Львові, там я до одної хотіла, ну не буду тут вже називати до кого. Вона прям дає подарунки дівчатам, які там шпатель, форму одну для бісквіту, там техкарта в неї дуже гарно розмальована, все, і фартух, і навіть там таку штучку ж на голову там зав'язати, просто для краси, а не чепчиком. То в неї майстер-клас той самий, що там я заплачу 4,5 тисячі, то в неї він коштував на той момент 9 тисяч. Ну, тобто, вже тут обираєш, ти хочеш тих карти з красивими малюночками і там той фартух, чи ти хочеш просто отримати знання. Але ті рецепти, вони є точно перевіреними і так, точно добрими. Тобто, так, немає такого, як в інтернеті, що ти думаєш, ні, там... Ми ж відпрацьовуємо їх і на майстер-класі. Вони вже пропрацьовані, вони вже прораховані. Просто не всі ті рецепти ти потім будеш використовувати. Не всім людям вони заходять. Є такі, що дуже специфічні. Наприклад, там морквяний торт, обліг-пиховий торт. От в мене він чись людям не заходить, хоча вони дуже смачні. Дуже люблю морквяний торт. Вот. От ти, Ельміра, розкажеш про те, що ти теж дивилася якісь майстер-класи, хотіла би їх відвідати, правильно? Є одна кондитерка, яку я просто обожнюю, і я дуже би хотіла попасти на її майстер-клас, але в неї також є і онлайн такий курс для початківців. Ось він також коштує 10 тисяч, але наразі просто... Не готова я заплатити стільки за курс, але насправді дуже хочу. Як буде можливість, обов'язково до неї я би пішла. Окей, якщо дійсно не мають можливості платити стільки грошей заради от майстер-класу, або якщо ще не впевнені, що хочуть це зробити своїм основним видом діяльності, то от все-таки відео в Ютубі чи якісь книжки? І відео в Ютубі, і книжки, так. А як знати, які відео в Ютубі? От як розуміти, чи от, тобто треба знайти якусь таку людину, якій ти довіряєш, слідкувати за нею і пекти, так? Навіть не довіряєш, як казала Ельміра, воно саме якось, да, от їй прийшло, їй подобається. І так само людина, навіть до якої ти на майстер-клас їдеш, чи дивишся в Ютубі, вона має чіпляти тебе. Тобто тобі хочеться її дивитися і хочеться робити те, що вона робить. Наприклад, так само книги, є зараз дуже багато книг в PDF-форматі, в вільному доступі. Просто чому я казала, що краще поїхати на майстер-клас хоча б один раз? Тому що ти вже щось відпрацюєш, а коли ти це сам б'єш вдома, там раз не виходить, другий раз не виходить, третій, ти не можеш зрозуміти, чому. І це ж гроші на продукти, на твій Слухайте, час. От інше питання, це те, що мене дуже турбує, і, напевно, тих людей, які починають готувати, це дорого. Тобто, це дуже дорого. І дуже багато людей не розуміють, що це може бути настільки дорого. Купити вершковий звичайний сир для того, аби зробити оцей дійсно крем з сиром, це 200 гривень мінімум для одного маленького торту на 18 сантиметрів. Тобто, це... От що казати людям? Чи бувають такі люди, які кажуть, що це дорого? Або чому так дорого коштує ваш торт? Як на це реагувати? Тобто показувати прайс? Ну, тобто, як робити?
люди мають, я думаю, що люди і самі мають розуміти, що якщо це не зі спреду готується, то торт повинен коштувати дорого. Ну не може він коштувати 200 гривень просто. Ось, і... Слухайте, в супермаркетах він стільки та, коштує. Та, і люди звикли до цього, що ти можеш купити його в супермаркеті за стільки гривень, та за менше гривень, ніж за 200. Є цільова аудиторія, якій буде та вартість твого торта, ну, зрозуміла, і він буде готовий заплатити стільки за той торт. Да, бо він буде розуміти, за що він платить. От. Так. В цьому причина. Але можна якось, наскільки я розумію, закуповувати, якщо також, як в супермаркети, бо я так розумію, що вони купують торти великими тими партіями, тому подібним, або вони там робляться на заводі, автоматизовано, це здешевлює. Так само можна і закупити певні продукти масово багато і також здешевити цей процес. Чи не вдається такого зробити? Чи дійсно якісні продукти ви не купите по 5 кілограмів сиру, наприклад? Купиш, є відра 10 кілограм сиру. Але термін придатності після відкривання крем-сиру цього кремета, яким більшості користують, максимум 72 години. Тобто 10 кілограм сиру треба за троє суток, так, якщо я математику використати. Хто має цехи в Луцьку, вже такі свої кондитерські, вони закуповують оптом. Вони закуповують в оптовиків, відповідно, їм воно виходить дешевше. Але я знаю так само багато кондитерських наших, які не використовують тваринні вершки 36%, ті, що там, наприклад, в любому Ельміра використовує в своїх десертах, я використовую свої 30-36, вони дорогі. А в більшості, щоб здешевити продукт, використовують рослинно-тваринні або рослинні кондитерські вершки, які коштують літра там 90 гривень, наприклад, а 30% 120 як мінімум літра буде коштувати. Ну, якщо знайдете дешевше, я вже взагалі, я вже взагалі зрозуміла останнім часом, готуючи ці всі торти, десерти, що вершки, навіть якщо вони 36% від різних виробників, вони мають зовсім-зовсім інший смак. І я тепер розумію, де вони, можливо, кращі, а можливо гірші. А здавалося, що ніби ж вони всі однакові. Ні, не однакові, ні. Це як масло. Да? Слухайте, воно все відрізняється, бо ти купуєш дороге масло, яке коштує там, не знаю, 70-80 гривень за тих 200 грамів. І ніяк не печеться воно з цього, вода не підходить. Молоко мені подобається. Не думаю, що це можна казати. Ні, однозначно, є хороше масло, яке от навіть і там за 40-45 гривень, яке буде набагато краще, ніж ті, от, якщо ти думаєш, що воно за кордоном, то воно однозначно краще. Ні, не обов'язково. Після ефіру поділимось. Слухайте, маслом вершками. Якщо ви хочете знати більше, пишіть до нас на сторінку у Фейсбуці, Ютубі. В особисті повідомлення я розкажу секрети, якими ми поділилися після ефіру. Ну, я жартую, звісно. Хочу ще з вами зробити таке невеличке бліц-опитування. Воно мало в нас бути на початку програми, але ви розумієте, що мене цікавить тема десертів. Я вже тут підхопилася і добре, що за останні 5 хвилин згадала про нього. От, пані Валентино, розпочнемо із вас. Вибирайте або-або, що вам подобається більше, всього-навсього 5 питань. Сирний чи маковий десерт? Сирний. Фондан чи брауні? Брауні. Пекти чи варити? Пекти. Новий рецепт чи добре перевірений старий? Новий. Те, що ви готували і пишаєтесь, що у вас вийшло дуже добре. Ой, тут нема або-або. Круасани. Я. Чесно, брала участь в марафоні, боролася за приз. 12 тижнів, 12 рецептів, плюс 13 – це декор. Тиждень є на здачу. І взимку був круасан. Оцей такий французький, справжній круасан з дірочками, не те, що в нас там продають м'яке, такий хрусткий. Спеціальне масло. В Луцьку я його не знайшла. Має бути спеціальне масло для круасану? Так, ми працювали на кисломолочному. Не солодковершковому, а кисломолочному. 83%, якщо я не помиляюся. Мені чоловік з Івано-Франківська його привіз.
І там дуже багато нюансів. Перегріти тісто не можна, ще там щось не можна. І скільки я після того дивилася відео, як вони це все швидко роблять, то в нас такого не було. В нас там замісили тісто, положили на 10-12 годин воно від цей. Ну, чесно, я два дні просто була біля круасанів, і перший раз я перегріла тісто, вони в мене просто як булочки вийшли, хоча на смак це просто неймовірно смачно, навіть з деякими там кав'ярнями не зрівняється. А другий раз я його... Там мінус, не знаю, скільки було на вулиці, мабуть, 17. У мене відкрите вікно в кухні, стіл під вікном. І я так вже робила це тісто, складувала. Яке воно? Чим воно відрізняється? Більш повітряне? Яке? По-перше, тісто, от ви купляли, да, слойку, тісто готове, бездріжджеве, там, чи дріжджеве в магазині. Да. От просто ви берете це тісто. А коли ви самі його робите, це йде, ну, там спеціальні складування, виходить шар тіста, масла, тіста, масла, тіста, масла. Ви бачите ці полосочки. І коли правильно дотриматись всієї температури, температури розтойки того круасану, щоб він гарно виріс, тоді запекти, ви бачите ці всі полосочки. Він дуже пористий, і всередині, коли ви розрізаєте, він теж пористий. Він не зліплений, як булка, а він має такі дирочки. От дуже багато, сіточка, вона називається павутинка. От якщо є ця павутинка, значить круасан правильний. Тобто не потрібно його робити з листково-дріжджового тіста, як багато хто робить? Це має бути виключно листкове? Ні, воно з дріжджами йде. Дріжджове – це тісто на круасани, але просто... Там технологія зовсім, ну, не знаю, я ще не купувала, щоб в мене такі круасани там виходили. Ну, бо буває, так само купую, щоб швидко щось там вдома зробити. Ну, це зовсім, зараз зовсім відкриття не те. Кондитерка, яка купує тісто для круасанів. Ну, як, я ж не буду кожного дня стояти їх. Ну, це колосальний... Колосальна я робота. Я розумію, бо один єдиний раз я спробувала зробити круасани, і я почала зранку, і вже була 5-та вечора, і чоловік каже, то ми сьогодні, я так зрозумів, нікуди не йдемо. Я кажу, ні, от зараз вже йдемо, бо я його кладу, воно буде десь там певний період часу, і вже йдемо. Він каже, ну ти так вже казала мені в другій годині дня, тому я цей. Але воно, може, в мене теж вийшло дуже добре. Їх, воно, правда, вийшло 4 штучки чи 5. Але... Воно саме по собі тісто дуже смачне. Можливо, там, от кажу, в мене там перші вийшли просто як булочки, але оця скоринка, хрустка, ну, це дуже смачно. В мене мала просить, там, зроби ще. Плюс в тому, що можна їх зробити і самі вже готові, ще без розтойки, просто скручені, заморозити. І в морозилці, якщо там... От як в мене, що суто в мене там заготовки для кондитерки є, там якісь фрукти, все, я можу там тримати. Ну, бо зберігати де м'ясо ви не будете. До 3 місяців ви собі потім розморожуєте через холодильник в розтойку і спекли собі круасан. Окей, оцей тепер плюс. Ще до Ельміри запитання. Отак, листкове чи дріжджове? Листкове. Чізкейк чи торт з бісквітними коржами? Торт. Рецепт з Ютуба чи з книжок? Книжок. Готувати щодня чи не готувати ніколи? Щодня. Якщо тобі потрібно було взяти в якусь подорож один кондитерський девайс, що б ти взяла? Більш ніякий, лише один. Вінчик. Знаєте, я спочатку поставила це запитання, потім подумала, думаю, та напевно я б теж взяла вінчик. Ти також розповідала, що печеш паски, також 3 види. Так. Розкажи, які саме. Перша на ряженці, тісто на ряженці, друге – це крафін, і третє – це панетони. Панетони дійсно треба пекти тиждень? Та ні, 2 дні. Але просто там технологія складна. Я ще не впевнена, чи в мене вийде, але я подивилася рецепт, я заплуталась між тістами на хвилині 3-й відеоогляду і зрозуміла, що, ну, спробую. А потім в мене зламалася духовка, я вже про це казала. От, тому, напевно, не буде. Ви також принесли паску, я зараз вийду і покажу, яка вона є. Розкажіть, ви вже казали, що також печете 3 варіанти. Так. Розкажіть, яка ця? Це класична. Це класична домашня паска. Вона теж досить довго
робиться не швидко, там робиться опара, вона підростає, тоді замішується тісто, воно росте спочатку 2 години, тоді робиться обминка, потім вводяться там сухофрукти, тоді знову воно йде на розтойку, скажімо так, ще на годинку. Потім робиться вже формування самої пасочки по формах, і ще воно там на 2-2,5 години, в залежності від того, яка температура в приміщенні, підростати, і тоді вже йде випічка. То, ну, це пасочка на дріжджах класична. Завтра я приступаю до паски на заквасті. Перша буде моя, от ви казали, панетон тиждень пекти. Це не пекти, це якщо ви ростите закваску, Левіто Мадре або звичайну закваску 100%, це навіть не тиждень, а до днів 20, поки вона набере своєї сили. Ну, якщо все буде добре, вона не скисне. Що її треба буде перекормлювати чи ще щось. Тобто тут багато нюансів. Скажіть, скільки пасок ви випікаєте? Скільки пасок до свят ви спекли? Як собі, так і на замовлення? Ну, я ще не спекла. Ну, буду. Собі буду дуже мало пекти, тому що буду їхати до мами, і там ми зараз будемо пекти знову на цілу піч, скільки там тон поміщається. От. Вдома буду ще отаку класичну, може, пекти, і побачу, що це вийде в мене завтра десь там, після 12-ї ночі, я думаю, там десь її вже вийму з холожу і побачу, що то вийшло. То буду пекти, скільки там, 6 пасочок, десь таких півкілограмових, це максимум. І на замовлення в мене десь біля 30-35 то вже є, ну максимум 50, ну там ще люди мене чекають, тобто я чекаю, що там вони скажуть, бо зазвичай як, я буду пекти їх більше, ніж в мене там зараз вже от в резерві є, тому що в останній момент, я знаю по минулому році, що навіть там в п'ятницю-суботу люди дзвонять і кажуть: «А, Валя, караул, дай нам паску, ми забули, ми не встигли». Тому я буду десь так до штук 50 точно пекти, таких, що суто на замовлення віддати людям. Ельміро, скільки печеш ти для себе і аби роздати родичам? 9. Точне число, тобто кожного виду по 3 паски. Однією 4. Два крафіни, 4 панетони і 3 на звичайної. Тобто 9 пасок. Так. Думаєш, достатньо багато, не буде замало? Може, буде замало, але хватить. Наступного разу, в разі чого, наступного року їх буде більше. Я ж побажаю вам гарного Великодня, веселих свят, нехай вони дійсно будуть вихідними, а не оцими наповненими клопотами. І, а нашим телеглядачам побажаю займатися тим, що ви дійсно любите і чим ви хочете займатися. Це була програма «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.